Гра – це осмислена діяльність людини. Здавна і до сьогодні людство грає та грається. Ігри розвиваються, ігри розвивають. Допоки існуватимуть люди, існуватимуть ігри. Фавбет – будь всередині гри. Це осмислена діяльність людини. Здавна і до сьогодні людство грає та грається. Ігри розвиваються, ігри розвивають. Допоки існуватимуть люди, існуватимуть ігри. Фавбет – будь всередині гри.